Для того, щоб не казали, що ми просто так, аби формально це до цього віднеслися, ми це зробили в неділю. Ми також хотіли звернутися до прихожан Московської церкви, щоб вони задумалися, в яку вони церкву ходять і кого вони підтримують. Для мене Московський патріархат не є конфесія, а є п'ята колона і відкрито антиукраїнська структура.